Попри старт опалювального сезону, півсотні квартир в одній з багатоповерхівок Слов'янська залишаються без тепла. Батареї в квартирах жителів будинку холодні вже місяць. Люди звертаються зі скаргами у різні інстанції, але проблему не вирішують. У ситуації розбиралися наші кореспонденти. А які у нас батарейки? Холодні. Всі кімнати холодні. От вони всі так і спять. Як вони одягнені, так і спять. Я не можу ні покупати. Багатодітна переселенка з Горлівки Тетяна Смирнова розповідає, у орендованій квартирі у Слов'янську живе з чотирма дітьми та літньою матір'ю. Вже місяць родина потерпає від холоду у власній квартирі. Попри старт опалювального сезону, у місті з 25 жовтня батареї у будинку на вулиці Вокзальній залишаються холодними. Обогріватель працює. Я не знаю, скільки за світ заплачу. От цим тільки обогріваємося. От я заплатила в цьому місяці около 600 гривень. Я оплатила, тому що я не можу, не маю права не платити. А тепла не було з 25 числа. За 5 днів жовтня за опалення, згідно квитанції, жінка заплатила 600 гривень. Який рахунок принесуть за листопад, боїться навіть уявити. І це при тому, що батареї жодного дня не гріли. Схожа ситуація і у інших квартирах. Плохо з отопленням. Батареї зі сторони дороги холодні. Я в течение місяця кожен день дзвоню вже туди. Ну, от вчора приходили, сьогодні прийшли, але батареї. Вчора прийшли, щось зробили, не знаю, що вони там робили, але батареї були ледяні. Жителі будинку розповідають, протягом місяця не раз зверталися в керуючу компанію «Синергія», що обслуговує будинок. І навіть бачили на місці робітників підприємства, але результатів роботи не відчули. Така у нас ліва сторона, ну, тобто сіверна сторона не гріє батарея, а права – нормально. Ну, це ж квадратний метр, це ж гроші. У нас немає счетчика на домі. Принесли за 5 днів 402 гривні. І всі батареї холодні, не єдиного дня ще не було. Були такі літні, як сонечко нагріє батарею, отаке відчуття на ній. Не єдиного дня не була тепла батарея. І всі кімнати в мене на ту сторону. За 5 днів принесли мені 550 гривень за отоплення, а тепла ж не було. За що платить? А зараз оце місяць із коди. Що, ми замерзаємо у квартирі? Під час приїзду нашої знімальної групи робітники керуючої компанії черговий раз приїхали на виклик жителів. Вкотре намагалися знайти причину, через яку батареї в будинку холодні. От він холодіє. Ми заганяємо подачі, спускайте воду. Діта було по стоякам. Ще раз повторюю, дом автономний. Він сам має воду спускатися на п'ятих етажах жителями. Пока без коментарів, поки не дадим тепло, я нічого не знаю, причина встановлювати. Коли комунальники з'ясують причину, наразі невідомо. Тим часом жителі бідкаються. Доведеться сплачувати рахунки за тепло, якого навіть не було, адже лічильника в будинку немає. В свою чергу, тепломережа надала тепло вчасно. Тепломережа розпочала опалювальний сезон своєчасно, 25 жовтня 2021 року, та в повному обсязі. Якщо житловий будинок виявився неготовим до опалювального сезону та тепло розподілено по житловому будинку неякісно, це є відповідальність керуючих компаній ОСББ, тобто виконавця або самих споживачів. Раніше діяла постанова 630 та порядок перерахунку до неї номер 151, згідно якого ми мали механізм перерахунку у разі неякісного теплопостачання. З початку опалювального сезону 2020-2021 року застосовується постанова 830, до якої ще не розроблено механізм перерахунку. Весь цей час АКП ДКЕ неодноразово направляли письмові звернення до Мінрегіону з проханням посприяти в прискоренні прийняття відповідного порядку. У жовтні цього року ми направили лист до Мінрегіону, але відповіді ми ще не отримали. Аби таких ситуацій не виникало, абонентам радять встановлювати внутрішньобудинковий лічильник, створювати ОСББ і самим розпоряджатися фінансами. Ви ж бачили нашу систему зараз. Як вийти в ОСББ? Вони повинні нам це все зробити і відправити на свободне плавання. За 43 роки ми стільки їм грошей заплатили, куди вони йшли? Що, за ці гроші не можна було щось зробити нам? По закону, так, да, по закону. Для того, щоб ми перейшли і створили ОСББ, має бути проведений капітальний ремонт, да. Поміняні всі системи. Подъездные пути и так далее и тому подобное. Только тогда мы будем брать. А когда все в таком разрушенном состоянии? Для того, чтобы нам сделать отопление, поставить счетчик от нуля
сделать весь проект и до подключения, это 72 тысячи. Я ходила, я занималась этим вопросом. 72 тысячи. Вот могут жильцы дома сдать. Ну, тож єдиний вихід – довести свою правоту та не сплачувати рахунки за ті послуги, які не надаються, звертатися до суду. Втім, жителі сподіваються, що тепло в їх будинках все ж таки з'явиться швидше.